Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Про ситуацію з харчовими отруєннями на Дніпропетровщині сьогодні говоримо з головною спеціалісткою головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Маргаритою Малишевою. Пані Маргарито, вітаю вас. Вітаю вас. Скажіть, як багато в цьому році вже є отруєнь? Яка станом на зараз ситуація з гострими кишковими інфекціями та харчовими отруєннями по області? У поточному році, вже з початку року, є зареєстрований один випадок отруєння дикорослими грибами і один такий великий спалах сальмонельозу, в результаті якого постраждало 13 осіб, у тому числі 5 дітей віком до 17 років. А досліджували, де ці гриби брали люди? Люди, які отруїлися дикорослими грибами, вони збирали власноруч гриби ще восени минулого року і, власне, вже заморозили їх, так, і споживали вже, приготувавши їх в їжу, вже в цьому році. Отака небезпека. А як часто загалом хворіли на кишкові інфекції жителі Дніпропетровщини в минулому році? В минулому році зареєстровано 6 спалахів гострих кишкових інфекцій, у результаті яких постраждало 62 особи, у тому числі 32 дітей. Хочу зазначити, що позаминулого року також було 6 спалахів гострих кишкових інфекцій, але тоді постраждало 43 особи, але з них було 42 дітей. Тобто такі реєстрації таких спалахів, але тут хочу зазначити щодо отруєння дикорослими грибами. В минулому році по Дніпропетровській області було 10 випадків отруєння дикорослими грибами, в результаті яких постраждало 12 осіб, у тому числі 3 дітей. Але хочу зазначити, що серед дітей зареєстровано один летальний випадок. Від споживання дикорослих грибів померла 8-річна дитина. До речі, позаминулого року, у 2021 році, також від отруєння грибами померла дитина, 9-річна дитина. Так. Тобто такі малолітні, в принципі, діти, батьки наражають на небезпеку, даючи в їжу дикорослі гриби. Цього не можна робити. І взагалі споживати дикорослі гриби не варто, адже ми не можемо, ми не знаємо напевно, чи вони безпечні, чи небезпечні. Краще споживати гриби, придбані в стаціонарній торгівельній мережі, які вирощені промисловим шляхом, так, гливи, печериці, які мають власне виробниче маркування відповідне, так, і документи, які підтверджують безпеку і якість продукції. І точно не несуть небезпеку для людей під час споживання. А на які інфекції хворіли люди найчастіше? Якщо брати до уваги гострі кишкові інфекції, які у нас були в минулому році, то найчастіше це були випадки сальмонельозу. У результаті сальмонельозу, через сальмонельоз, власне, постраждало 29 дорослих і 12 дітей минулого року. Тобто це такі найчастіші випадки були. Також реєструвались такі випадки гострих кишкових інфекцій, як норовірус, тобто шигельоз, це в основному серед дітей. Тобто дорослих вдвічі більше, ніж дітей, але статистика дітей також вражає. Ну, так, звісно. Це... Тобто більше, ну, серед дітей більше такі вірусні, ротавірус, норавірус. А яка роль Держпродспоживслужби в розслідуванні спалахів гострих кишкових інфекцій? Які заходи здійснюються? Держпродспоживслужба бере участь у епідрозслідуванні спалахів кишкових інфекцій, коли до Держпродспоживслужби надходить екстрене повідомлення про відповідне отруєння чи гостру кишкову інфекцію. Тоді, якщо такий спалах пов'язаний з роботою, наприклад, суб'єкта господарювання, то додатково, крім підрозслідування, проводиться ще інспектування. Тобто, якщо суб'єкт господарювання здійснює свою діяльність у сфері обігу харчових продуктів, скажімо, реалізації продуктів, торгівля, заклади громадського харчування, то в такому випадку додатково проводиться інспектування щодо, ну, скажімо так, щодо контролю законодавства у сфері безпечності харчових продуктів. Під час епідрозслідування, крім того, що проводиться дотримання вимог санітарного законодавства, так, контроль за дотриманням вимог санітарного законодавства, також проводиться лабораторне дослідження. Як правило, це змиви з навколишнього середовища, дослідження харчових продуктів, питної води. І вже в поєднанні з результатами самої перевірки, інспектування, якщо
підтверджено лабораторно причетність, скажімо так, суб'єкта господарювання до спалаху кишкової інфекції, то, звісно, вже потім застосовуються заходи відповідно до чинного законодавства. Це може бути тимчасове призупинення діяльності суб'єкта господарювання, накладання штрафу, власне, і також, якщо під час і під розслідування, і інспектування виявлено недоброякісну продукцію, таку продукцію, така продукція вилучається, власне. Що закріплено відповідними рішеннями, які оприлюднюються на офіційному сайті Головного управління Держпродспоживслужби. Стосовно випадку цього, що ми сьогодні говоримо, про спалах сальмонельозу, так, коли так, постраждало… Так, на початку ви казали, що в поточному році вже зареєстровано спалах гострої кишкової інфекції, і детальніше, так, нам би хотілося знати про цей випадок. Стосовно спалаху сальмонельозу, який стався в місті Кам'янському, коли постраждало 13 осіб, повторю, і в тому числі 5 дітей, віком до 17 років захворілі, були госпіталізовані до міських лікарень міста Кам'янського, власне, і пов'язували своє захворювання з споживанням готових страв, придбаних в одному із закладів громадського харчування міста Кам'янського, які реалізовувались на виніс, а саме це такий готовий продукт, як суші, тобто різного роду, там різні види суші реалізовані були. І після споживання протягом декількох днів люди потрапили до лікарні з відповідним симптомом такою гострою кишкової інфекції. Це і підвищення температури, це і слабкість, і, звісно, прояви розладу шлунково-кишкового тракту різного роду. Тобто така ситуація, і потерпілі всі потрапили до лікарні в стані середньої важкості, тобто не в легкому навіть, і потерпілим було проведено відповідне лікування. Наразі на сьогоднішній день вже всі люди виписані з лікарні, нових випадків, на щастя, не зареєстровано, але під час епідрозслідування цього випадку, цього спалаху сальмонельозу, безпосередньо при перевірці суб'єкта господарювання, при інспектуванні суб'єкта господарювання було виявлено ряд порушень санітарно-гігієнічного і дезінфекційного режиму саме в закладі. При зберіганні продуктів харчування порушення були виявлені, при реалізації, при приготуванні цих страв. І також, як я вже говорила, що додатково під час підрозслідування проводяться лабораторні дослідження, були проведені лабораторні дослідження як в самому закладі, тобто були взяті змиви з обладнання, з поверхонь, так, де готувалися страви, з рук працівників, і також були взяті проби для лабораторного дослідження питної води, яка використовувалася у закладі, і власне тих готових страв, залишків готових страв, тих же суші, які там реалізуються. І вже за результатами епідрозслідування лабораторних досліджень було встановлено, що джерелом інфекції стали двоє працівників закладу, у яких, власне, при бактеріологічному дослідженні було виявлено сальмонелу. І, звісно, при недотриманні санітарно-гігієнічного режиму, умов при зберіганні продуктів харчування, при недотриманні дезінфекційного режиму, звісно, ці всі порушення стали причиною поширення цієї інфекції в закладі. Двоє працівників, у яких було виявлено сальмонелу, вони були безсимптомними носіями, скажімо так, тобто вони не мали проявів кишкової інфекції і працювали спокійно в закладі. Не підозрювали. Так, вони навіть не підозрювали. Така ситуація буває. І вони стали носіями власне цієї інфекції, і вже через фекально-оральним шляхом, так, вони забруднили і поверхні в закладі, так, поширили ту інфекцію. І, звісно, ще той фактор, що працівники під час підрозслідування було встановлено, що вони не дотримувалися правил особистої гігієни, тобто це також стало причиною. Крім того, за результатами лабораторних досліджень в
п'яти також змивах з поверхні навколишнього середовища було виявлено сальмонеллу, і в п'яти пробах готових страв також було виявлено сальмонеллу. Тобто це були, знову ж таки, різного виду суші, і вже в цих продуктах, незважаючи на те, що вже лабораторні дослідження були проведені там через декілька днів, так, після реалізації тої продукції, яка стала причиною отруєння людей, які вже перебували в лікарні, так, додатково все одно інфекція поширювалась, так, і в продуктах харчування було виявлено сальмонеллу. Хочу зазначити, що за результатами такого підрозслідування і інспектування Держпродспоживслужба наразі вживає відповідних заходів відповідно до чинного законодавства, а саме, по-перше, суб'єкту господарювання винесено припис про усунення виявлених порушень під час підрозслідування і інспектування, так, прописано заходи, які необхідно провести, аби усунути виявлені порушення, і встановлено відповідні терміни, тобто усунення цих порушень. Далі винесено рішення про призупинення, тимчасове призупинення роботи такого суб'єкта господарювання до тих пір, поки він не усуне порушення. Тобто після того, як сплинуть терміни виконання заходів, ми будемо проводити повторну перевірку виконання цих заходів і усунення порушень. І, звісно, уже за результатами цієї перевірки буде прийнято рішення чи то про відновлення роботи суб'єкта господарювання, чи надалі про проведення інших заходів і подальшої роботи цього суб'єкта господарювання. Також на суб'єкта господарювання буде накладено штраф. Після винесення відповідної постанови суб'єкт господарювання, тобто повинен бути сплатити штраф, це постанова про адміністративне правопорушення, штраф розміром в 10 заробітних плат, мінімальних заробітних плат. Тобто відповідно до чинного законодавства, відповідно до законодавства щодо безпечності харчових продуктів, от такий розмір штрафу. І такий ще захід був проведений, як вилучення недоброякісної продукції з обігу даного суб'єкта господарювання, а це 72,5 кілограми продуктів харчування, сировини, так, які не мали відповідного маркування, під час реалізації яких порушувались вимоги щодо законодавства у сфері безпечності харчових продуктів. Це порушувались і умови зберігання, це порушувались і товарне сусідство, і температура, при якій зберігались продукти харчування. Тобто це все прийнято рішення Держпродспоживслужби про вилучення такої кількості продукції. Звісно, крім того, стандартною процедурою для Держпродспоживслужби в таких випадках є те, що ми обов'язково направляємо донесення до центрального апарату Держпродспоживслужби України про будь-який випадок харчового отруєння чи гострої кишкової інфекції. І, звісно, ми інформуємо органи місцевого самоврядування і представників Національної поліції, тобто управління Національної поліції відповідно до територіальної належності про порушення кримінальної справи. Станом також на сьогодні ще у нас додатково проведені заходи щодо профілактики гострих кишкових інфекцій сальмонельозу, тобто ми розміщуємо обов'язкову інформацію на офіційному веб-сайті, аби таких випадків надалі не сталося. Але перш за все я хочу ще раз зауважити на тому, що в даному випадку, коли суб'єкт господарювання саме причетний до поширення такої інфекції, ще раз хочу звернути органи місцевого самоврядування на наявність таких суб'єктів господарювання і на законність їх роботи, тому що у даного суб'єкта господарювання навіть він не був зареєстрований як оператор ринку з обігу або реалізації харчових продуктів. Тобто з самого початку він вже був порушником. Так, такі правоустановлюючі документи, так, і вже витікаючи з цього є купа інших питань до цього суб'єкта господарювання. Я не буду перераховувати всі порушення, які ймовірно стали причиною поширення саме цієї кишкової інфекції, але хочу зазначити, що це багато порушень, і це насправді вражає, чому і як на сьогоднішній день в умовах такої, скажімо так, в цивілізованих умовах, коли ми живемо і працюємо, то стаються такі випадки.
Звичайний споживач, який там планує йти в той чи інший заклад і придбати ті чи інші суші, та він якось інформацію цю моніторить на, ви кажете, на офіційних сайтах, це органах самоврядування, Держпродспоживслужби, так, поліції, це все інформація якось висвітлюється, так? Ну, ми не можемо висвітлювати щодо кожного суб'єкту господарювання інформацію, тому що це, тобто, вже коли у нас стається, наприклад, такий випадок або скарга надходить, тільки тоді в такому випадку ми можемо виявити суб'єкт господарювання і як він працює, наскільки законно він працює, таке інше. Але як споживач, кожен може ознайомитись з інформацією про роботу суб'єкта господарювання в куточку споживача, в кожного суб'єкта господарювання, особливо якщо ця робота стосується реалізації харчових продуктів, заклад громадського харчування, так, то у них обов'язково має бути куточок споживача, де всі правовстановлюючі документи повинні бути в наявності. І знову ж таки, в будь-якому, на будь-якому об'єкті, робота якого пов'язана з продуктами харчування, ви можете запитати супровідні документи, які підтверджують безпеку і якість продукції. Це ваше право і суб'єкт господарювання, так, він повинен надати ці документи. Якщо він вам їх не надає, якщо відсутнє маркування продукції чи таке інше, то, звісно, вже є сумнів щодо споживання продукції у даного суб'єкта господарювання чи купівлі і таке інше. Тобто, споживач сам має себе захистити таким чином в першу чергу. І убезпечити, так. Щоб не допустити таких випадків. Так. Пані Маргарита, наостанок давайте нагадаємо про рекомендації і заходи профілактики харчових отруєнь і гострих кишкових інфекцій. Ну, хочу нагадати, що, в принципі, харчові отруєння гострої кишкової інфекції по симптоматиці, вони десь в чомусь схожі, просто є трохи більші прояви, є трохи менші прояви в залежності від збудника, так, перебіг, і саме, власне, це впливає на перебіг хвороби стан самого організму людини, імунної системи. Більше, звісно, страждають діти, вони більш слабкі, так, і в основному це така симптоматика, як підвищення температури, розлади шлунково-кишкового тракту, так, це блювання, тошнота, вибачте, нудота, зневоднення організму, так. Але може бути підвищення температури, може не бути. Ще раз наголошую, під час такого спалаху сальмонельозу, то у більшості людей було підвищення температури до 38-39 градусів. Інкубаційний період може бути від декількох годин до декількох днів, тому те, що ви споживали 3 дні тому, може бути причиною, скажімо так, харчового отруєння. Джерелом кишкових інфекцій, як правило, є або людина, так, як ми говорили про носійство, або продукти харчування, так, які можуть бути, в яких може зберігатися збудник. Тому, по-перше, купувати продукти харчування необхідно лише в стаціонарних торгівельних мережах, де ви можете запитати супровідні документи. Потім споживати питну воду лише з централізованої мережі або бутильовану, так, фасовану, яку ви можете в торгівельних мережах купувати. Тобто не споживати воду з незнайомих там водойм, джерел і таке інше. Ніякому випадку не купувати продукти харчування на стихійних ринках з рук, тобто якість, якої вам невідома, і походження цієї продукції невідома, такого не можна робити. Ні в якому випадку не споживати дикорослих грибів, ще раз наголошую, незнайомих грибів чи ягід, чи те, що ви знову ж таки не впевнені. Не споживати продукти харчування, швидкопсувні продукти харчування, які без холоду, без певних температурних умов зберігалися більше ніж 2 години. Тобто максимум без холодильника готова страва може зберігатися не більше 2 годин. Звісно, що миття овочів, фруктів – це така вже істина і правило основне, тому що на овочах, на поверхні овочів, фруктів також можуть зберігатися збудники. Тобто дотримуватись правил особистої гігієни, перш за все, так, дотримуватись термічної обробки під час приготування страв. От якраз у випадку сальмонельоза це дуже важливий захід, тому що сальмонельоз тривалий час, гримонела, верніше, може зберігатися в навколишньому середовищі, і її знищити можна лише
під час ретельної термічної обробки. Звісно, такий продукт, готова страва як суші, по самій технології приготування, як ви знаєте, так ми всі знаємо, що вони не передбачає належної термічної обробки, тому питання. А особливо для дітей, так споживання такої страви може бути небезпечним. Звісно, проводити профілактику серед дітей, заходи профілактики роз'яснювати, коли ви перебуваєте на відпочинку, що ви кладете дітям в ланчбокс, наприклад, так, скільки можна зберігати страву і як її споживати і таке інше. І, звісно, ще такий захід, як медичний огляд для працівників громадського харчування, тобто всі працівники, які пов'язані з продуктами харчування, з їх реалізацією, повинні проходити один раз на півроку своєчасний медичний огляд і також гігієнічне навчання щодо правил поводження з харчовими продуктами, ну і взагалі щодо дотримання протиепідемічного режиму, санітарно-гігієнічного і дезінфекційного. Дуже дякую вам за фахові поради. Ваші рекомендації, вони дуже цінні зараз, тим паче навесні, коли і гриби, і ягоди все починає вже потихеньку прокидатись. Ми нагадуємо, що гостею студії нашої була головна спеціалістка Головного управління Держпродспоживслужби в області Маргарита Малишева. Пам'ятайте народну мудрість: в здоровому тілі здоровий дух. З вами була Тетяна Кирянова, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон новин.